Були озвучені всі пропозиції. Ми за пропозиції проголосували. Є потреба ще раз озвучувати, які питання увійдуть в порядок денний? Є потреба. Значить, в порядок денний увійдуть питання від питання першого по питання 13. Хто за порядок денний в цілому з поданими пропозиціями, прошу проголосувати. Хто за? Скільки? Хто проти? Хто утримався? Інші не голосували. Дякую. Та ні, то просто... Підняли руку і все. Дякую. Всі знаю. Так, про поновлення договору оренди земельні ділянки Гутом Вячеславом Васильовичем. Значить, дане питання пройшло через земельну комісію, рекомендація комісії позитивні. Є потреба додаткової інформації? А яка там рішення? Два роки. Поновити договір на два роки. Володимир Ильич, у мене питання в цьому. Скажіть, будь ласка, нас коли підприємець брав оренду тої землі, він в нас скільки користувався цією землею? 10 років чи скільки? 10 років. Ні, там було по 5. По 5. Скажіть, будь ласка, який намір був? Ми давали оцю землю під що? До обслуговування багатоквартирного будинку, збудований магазин. Збудований. На сьогоднішній день чому? Чому ми знову ставимо питання, щоб йому продовжили? Бо вже і магазин треба, і під магазин треба погоджувати чи ні? Ні, дивіться, що я хочу сказати. На земельні ділянки ці розміщений об'єкт нерухомості, так? Навіть якщо його не продовжувати договір, ну це для нього тільки плюс, бо він не буде платити за землю. Це раз. По-друге, чому два роки ми обговорювали на комісії? Для того, щоб ті люди, які живуть в тому будинку, зуміли організувати товариство співвласників, і тоді міська рада зможе розглядати питання надання тої ділянки товариству співвласників. А скажіть, будь ласка, а що цю не можна ділянку розділити? Дивіться, ділянка сформована, її можна розділити, але поділ відбувається шляхом яким? Або розроблення детального плану, або якщо розділити земельну ділянку, то за тим самим цільовим призначенням. Чому я вам говорю, ну я не знаю, як цільовий, а чому ви його, наприклад, якщо ми його розділимо, і ми не продовжимо, ми його забираємо практично в резерви до себе і об'являємо конкурс, оскільки вона не зайнята, через аукціон і продаємо, але визначає міська рада, що би вона б хотіла бачити тут центр, бо це вже руїни. Що стосується цієї земельної ділянки, це є ділянка, вона поки що не поділена. Вона поки що, їх нема дві чи три, є одна земельна ділянка. То давайте ми просто не продовжуємо в частині того, що воно пустує, визначаємося йому, а це буде воно аукціонувалося, нам ж тут в центрі міста щось хороше, щоб прикрашало місто. А не каналізацію, слухайте, ну, щоб місто прикрашало. Ну скільки буде оця загорожа стояти і перед вікнами міської ради весь час. Тим більше, що я не знаю, як розглядала комісія, я повинна довіряти, що всі документи в справності, все, бо то є думка, що підприємець трошки в важкому стані, зараз сьогоднішній день він все рівно нічого продовжувати не буде, все інше. Мабуть, заборгованість має по оренді. Вам, видно, давали документи, чи він там цей банкрут, чи ні? Ні, питання, чи банкрут, коли укладається договір, ми не беремо. Питання по банкрутству вивчається, коли питання піднімається продажу землі. Там передбачено вивчення. Пропозиція. Пропозиція та, щоб цю ділянку залишити, раз вона є вільною, не в резерві вже на сьогоднішній день. Оця не вільна. Значить, тоді поставити питання розподілу цієї земельної ділянки і практично оце, що я вам кажу, щоб все-таки вивчити, хай ми затратимо гроші на аукціон, але це центр міста. І зробимо щось те, що потрібно. Луцьк рядом, хтось якісь підприємці багаті. Дивіться, це питання практично. Ні, це питання практично можна зробити тоді, коли ті люди, які там живуть, об'єднаються в товариство співвласників, поставлять питання про надання їм ділянки для обслуговування багатоквартирного будинку, розробимо детальний план, замовлять або вони, або ми детальний план, і тим детальним планом передбачимо. А чому ми не можемо зробити таким чином, щоб людей не втягувати? Там є власник ГУД. З ГУДом вирішити питання поділу ділянки для людей одинаково. Хай він опікується, поки вони не створяться в ОСББ. А цю частину ділянки не виставляти на аукціон. І вирішити питання. Я тільки думаю, як це практично зробити, враховуючи законодавство земельне. Ну, якщо зробити, запропонувати ГУТу, виготовити технічну документацію про поділу земельної ділянки. Можливо, такий варіант.
Ну, тут вже ви, спеціалісти, це вже ваше питання, як і що сідаєте. То або просто-напросто, якщо це є трудно, то давайте сьогодні приймаємо рішення, що ми, ну, я не знаю, хто який буде приймати, принаймні, рішення, але тут якось, щоб ми сьогодні, якщо воно не довивчене, то тоді іншим шляхом. Не то, щоб воно не довивчене, дивіться, на той момент, на сьогоднішній день, ті документи, які подані, і той, те законодавство, якщо на земельній ділянці розміщений об'єкт, да, і, значить, треба за землю платити. Ну, а є параметри під житлове будівництво? У нас є для індивідуального сектора 6 сотих. А які тут параметри в такому випадку є? Це ділянка відводу. Проєктом відведення земельної ділянки ця ділянка була закріплена за цим будинком. Якщо договір не поновлюється, ми вправі замовити самі детальні плани по поділу земельної ділянки, якщо я правильно озвучив чи ні? Ні, то це треба технічну документацію по поділу земельної ділянки. Ну, то ж можна, так? Хай технічно. Ну, я думаю, що ми можемо. Ну, тут будуть багато нюансів, звісно, виникати. Звичайно, вона буде далі питання, по питанню розподілу. Я розумію, що ви ж... Можемо, попробувати можемо. Не вийде. Визначаємося, що голосування. Шановні депутати, ми також на комісії розглядали це питання. І просто нам не об'яснили толком, що ми так само не хотіли, а віддати її, щоб ви не думали, що ми щось не робили. Ми дійсно, в нас було таке питання, ніхто не дасть, голова скаже, всі тут представники, що в нас було питання не давати, а хай піде назад або на аукціон, або передати комусь під багатоповерховий будинок чи як. Є проєкт рішення, прошу визначатися шляхом голосування. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Які за це? Хто проти? Хто проти? Проти. Хто утримався? Значить, рішення не пройшло, значить, будемо працювати по другій схемі по розподілу земельної ділянки. Може, давайте зразу на голосування тоді. Секунду, будь ласка. Аби не затягати це питання, виставити проєкт рішення про те, що в міській раді замовити проєкт поділу земельної ділянки. Технічну документацію щодо поділу цієї земельної ділянки. Значить, оскільки рішення не пройшло, додати пунктом міській раді замовити технічну документацію щодо поділу цієї земельної ділянки. А просто ще перший пункт відмовити ГУТу, тоді проголосувати. А другий пункт, да, замовити технічну документацію. Значить, тоді є пропозиція депутата Цюрак, значить, викласти проєкт рішення в слідуючій редакції. Пункт перший – відмовити. І додати ще пункт міській раді замовити документацію щодо поділу земельної ділянки. Я правильно озвучив? Ну, це по суті нам треба знову проголосувати. Дякую. Хто за даний проєкт рішення в цілому з запропонованими пропозиціями, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, йдемо далі. Утримуйся, чи доти. Розвитку питання ЗОВ стало так. Значить, проєкт рішення, у вас є рекомендації через земельну комісію, прийшов проєкт рішення, є питання, потреба додаткової інформації? Немає? Постела ПАК, є питання? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався, більшістю голосів рішення прийнято. Про розгляд заяви Крупинського Юрія Олександровича. Тепер ми саме на беремо чи голосуваємо? Двох наступних. І наступному теж. Це протокольно буде записано згідно закону про протидію та запобігання корупції. Хоча ми тут і не даємо згоди, але такий порядок, скажімо так. Дана заява буде розглянута і перша, друга, після того, як у нас буде створено положення про викуп, продаж земельних. А термін є? Перше півріччя 2016 року. Тобто ми після... Тут так і треба вказати. До першого півріччя, коли закінчується. У нас є план проведення регуляторних... Але Крупинський не знає, що у нас є. Я написала йому листа. Ні, ну але що в першому півріччі? Я йому написала листа, що ми будемо розглядати його заяву після прийняття цього положення. А коли?
Дивіться, я не можу сказати того, коли ми його приймемо. Воно дивіться, воно до роботи, воно запроєктовано на перше півріччя 2016 року. Ну, це треба працювати земельній комісії, мені особисто так само працювати, оприлюднити, погодити з антимонопольним комітетом, якщо там будуть якісь такі нюанси, що підлягають погодженню. Ну, відповідно, тоді пройти процедуру. Це може бути квітень, травень, червень. Я розумію, що до 1 липня має бути у нас вже з процедурою то все проведено. Яка ваша пропозиція? У мене пропозиція написати, що після першого півріччя буде розглянути. Значить, є якісь питання по пропозиції? Приймається? Добавила. Значить, хто за даний проєкт рішення запропонованими змінами, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Писати в першому півріччі чи коли? А якщо раніше буде це положення? Перше півріччя. Червні місяця. Проголос заяви підприємця. В першому випадку це була фізична особа. Зараз проголос заяви підприємця Ігоря Олександровича. Аналогічно до того, так? Дякую. Хто за даний проєкт рішення запропонованими змінами, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про розгляд заяви міністра Андрія Олександровича. Проєкт рішення у вас є. Рекомендації комісії позитивні. Є питання депутатів? Ні. Куди скажуть, що там? Раз їх гуляємо, то вже ставили. Город він має там. А, це город просто відмовляє? Так, він підлягає генеральному плану. Ясно. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Про передачу в оренду земельної ділянки фірмі «Волинфарм» у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Зі змінами. Ми не розглянули, ми включили. Значить, ще раз озвучте проєкт рішення, у вас є, ще раз озвучте, будь ласка, запропоновані зміни до проєкту рішення. Пункт 2 доповнити. Там встановити. Встановити орендну плату в розмірі 5%, в кінці буде писати до прийняття положення, до прийняття змін положення про оренду земельної ділянки. Тобто 5% до прийняття змін. Про оренду земельної ділянки. Да. А коли приймемо положення, ми вже в тому рішенні не приймемо. Переглянемо. Значить, проєкт рішення є, зміни узгоджені. Є питання депутатів? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження переліку земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста, які виставлятимуться на земельні торги. Проєкт рішення у вас є, земельна ділянка є. Рекомендації комісії позитивні. Це вже ми, по-моєму, його виставляли, да? І ми нас не пройшли там торги. Ні, ми перший раз зробили, а ми це додатково. А там ще додатково додається? Там можна, так. Рекомендації комісії позитивні. Є питання? А де? Оце де станція, де обслуговування? Так. Але ж вони побудували там. А там ще додатково ми... Ще 500. 500. Але розумієте, якщо даємо, то тут треба щось за благоустрій зразу. Будемо потім пізніше, як буде. Це вже в кінці. Вони за благоустрій знають, і ми з ним там, всі не розуміємо. На весну вони будуть робити роботи по благоустрою. Там і на голосування. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Про передачу безоплатну власність земельної ділянки Сутуровському Олегу Яковичу. Значить, проєкт рішення є, рекомендації комісії позитивні. Є питання на депутатів? Немає. Ні, тут немає. Так. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Почекайте. Скажуть, що це є. Будь ласка. Можна я скажу? Рішення про передачу земельних ділянок ми приймаємо в двох варіантах. Перше, це коли людина замовляє технічну документацію про встановлення відновлення меж, ми приймаємо рішення затвердити технічну документацію, передати безоплатно у власність. Є ще інший варіант. Людина купує будинок, успадковує будинок,
на земельну ділянку попереднім власником будинку розроблена технічна документація, присвоєно кадастровий номер, в договорі купівлі чи там в спадщині вже вказано, що людина набула право власності на будинок, розміщений на земельній ділянці, площею такою-то, кадастровий номер такий-то. Тобто технічну документацію вже нам не подають, і ми просто приймаємо рішення власнику того, що набув право власності на будинок, передати, якщо він має право на безоплатну приватизацію, безоплатну власність, ділянку, яка вже закріплена за цим будинком. Ну, я так для того, що я вже так, так. Питаю, чи да. Дякую. Є питання? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про передачу безоплатну власність земельних ділянок. Проєкт рішення на стіл, рекомендації комісії позитивні. Є питання до депутатів? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Він утримався. Більшістю голосів рішення прийнято. Про створення комісії по обстеженню зелених насаджень для їх знесення з метою створення безпечної зони для житлового будівництва. Даний проєкт рішення ми обговоримо на житлово-комунальній комісії. Комісія надала нам позитивні рекомендації. Ми представляємо склад комісії, яка буде працювати по лісовому масиву районів вулиць Мазепи, Гнила, Галицького. Але такі чужі якісь прізвища там понаписані, щоб ми таких людей не знаємо, і чи вони вправі так включатися. Дивіться. Тільки по-прив'язку ми знаємо. Дивіться, цю комісію ми створюємо для того, разом спільно з Держлісгоспом, для того, щоб вирішити питання знесення лісових насаджень в 50-метровій зоні від тих ділянок, які будуть для учасників АТО. Комісія, всі люди, які запропоновані цю комісію, це на прохання Держлісгоспу. З погодженням тих установ. Тобто це ті люди, які можуть давати свої заключення про те, що це треба знести. Дякую. Ще є питання? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати.